Де дощ, на дворі вітер, холодно, дуже мало тепла, градусів, але мені все рівно подобається така погода. Мої нові ботинки стали старими за один день. Це жесть. Саня Чайка пригав з цієї йолки в ці кусти, а він сюди виліз і до сих пор не піднімає. Привет. А мало что, ну так прикольно фоткался. Не, на лице. Ох, какие злые. Ты там базарить скину? Да, базарить вроде. Телочек, питай время. Сколько времени, чего? А ты понял? Они типа реагируют на сенсор. Я понял. Man Extreme. Именно не, Man Extreme карточка сама. Именно типа для GoPro. А цей на 16, напевно, вже не оригінальний, так? Нахуй, блядь, 49-й, нахуй, розок. Давайте готовточка в нього. 48 розмір, нахуй. Є, знає ніхто, це не любить цей магаз, мабуть. Я теж. Він параша, вообще. Такий, типу, закос під щось нормальне. Дуже женський. Пан з інстаграма фотку можна за 10 рублів собі одну розпечатати. Вона готова? Ну так, хоч. Ти сразу вибираєш фотку в своєму аккаунті. Диви, якого числа, типа. Фотка зі мною? Ні, не фотка, це печат фотографії із інстаграму. Бач, які? Тобі аккаунт в інстаграмі? Це сайт тебе такий. Короче, такі сайти теж недавно не вже. Вилізе фотку звідси. Так, вилізе сюди фотку. Покласиться, наприклад, в мене інста є, типу. Я не знаю, як там, коротше. О, наприклад, де мій фото? О, треба було вчора цей собор закинути. Вон, дивись, блядь, немає інтернету. Як особливо можна зайти в Порше? Ми на яблуках, а Віталій на сигареті. Віталій, що за діла такі? Особливо можна зайти в Порше, як ти думаєш? Так, мам, тупо, а я по-іншому покажу. Нифига себе. Конечно. Ем яблоко вкусно. Ем яблоко вкусно. Як Бендер. The natural selection. Води заброшені, блядь. Темно все, блядь. Страшно, нахуй, сидить. Скажу, вже дочка, погода, реально наркотики, що дрішать, кажуть. Ну, ми реально йдемо якісь закоулки, десь вообще жопа. Ти не показуй демо. Тут же ж темно. Бачу, ці ворота не вичисти. Доброго вечора. А бубліки ламані є? Да. Ламані, бубліки. Ага, відкрийте. Ага. Знімемо це, коли заходите зі стола, на всякий случай.
Сниму предохранитель. Сейчас может не дать не ту пудру в бублика. Придется сейчас устроим тут перестрелку. Прикольно. Не знаю, что сейчас будет. Мелый такой, кидает бублики через забор. Он сам вылазит, кровь течет из него. Мы помогаем ему, тянем под руки, бежим. Типа, я ей не заплатил 12 гривен, я ей ставил деньги и товар. И знаешь. Что, все себе куда взял? Да, живешь? Да, я пробую, но ты нет. Ну ты. Уже хавай. Уже показывай. Все обошлось, мали. Мы тут под прикрытием. О, хотел прикрыть. Что, все целый кулек взял? Да, жижешь. Надо пробовать затянить, пацаны. Это товар качественный. И сока такие. М? И сока. 12 гривен. 12 гривен целый пак. Мали, что, братик, думаешь? Ну, дешево нема смисла брати, якщо брати, то тільки це, за 40 гривень візьму. Як ви думаєте, що можна купити до пива за 40 гривень? Звісно ж, кіндер. Бідненький, тобі там холодно? Вітер так. Бери, будеш? Так, знаю, хитрюга, улітає в бок, бо знаю, якщо він летить, я йому положу, а він потім прилетить. Як вони знають? Я їх рік не кормив ні разу, тільки починається погана погода, вони прилітають. На. Побачите, як він через себе перекине хліб. Дуже смішно. Щось підніму і кине цей кусок через голову. Давай. Але дивний. Тепер дивиться боковим зренням вниз, куди впав. Easy, men. There's more to come yet. This is nothing.